Привіт! Сьогодні приготую сирні завитки. Це фантастично смачні булочки. Вони подобаються як дітям, так і дорослим. А якщо покласти туди побільше сиру, захоплення всіх рідних забезпечено. Тож мерщій починаю готувати. Спочатку приготую опару. В гарно тепле, не гаряче молоко, додаю дріжджі та цукор. Розмішую, накриваю харчовою плівкою та відправляю в тепле місце на 15-20 хвилин побродити. Пройшло 20 хвилин. Бачу, що наші дріжджі активні, на поверхні утворилася піна. Тепер починаємо готувати здобу. Для цього додаю сіль, олію та мед. Розмішую та далі починаю порційно додавати просіяне борошно. Спочатку розмішую ложкою в мисці. Обов'язково звертаю увагу на те, щоб тісто не було дуже густе, бо тоді булочки не будуть такими пухкими. Тепер починаю вимішувати тісто руками, спочатку в мисці, а потім на робочій поверхні. Ось все борошно вмістилося в тісто. Припорошую робочу поверхню борошном. Тісто добре вимішую хвилин 5-6. Тісто розриваю, округлюю, знову розриваю, округлюю, такими рухами вимішую. Тісто все ще трохи липне до рук, це нормально, це добре. Борошно вже додавати не буду. Змащую руки олією та далі продовжую вимішувати. Округлюю тісто, ось воно таке однорідне, м'яке, еластичне. Миску змащую олією, перекладаю туди тісто, накриваю харчовою плівкою, відправляю в тепле місце, в мене це духовка, на 1-2 години, щоб тісто підійшло. В мене простояло тісто в теплому місці 1,5 години, ось як воно гарно підійшло. Збільшилося в кілька разів. Тепер тісто потрібно трішки обім'яти. Тісто дуже м'яке на дотик та ніжне. І, звичайно ж, воно дуже пухке. Тепер за допомогою качалки необхідно сформувати квадратний пласт. А робочу поверхню та качалку за необхідності можна притрусити борошном. В мене пласт вийшов за розмірами 44 см на 38 см, а товщина 5 мм. Для начинки я перетерла сир, додала до нього цукор та ванільний цукор. Все перемішала ретельно. Далі м'яким вершковим маслом змащую всю поверхню нашого тіста. Рівним шаром викладаю начинку, однак відступаю по 1,5-2 см до країв. Зверху начинку посипаю родзинками, які попередньо залила гарячою водою на 10 хвилин та просушила паперовим рушничком. Далі потрібно згорнути рулет, не сильно притискаючи, щоб тісто було куди підійматися.
Звичайно ж, обов'язково защіпую краї рулету. Та за допомогою нитки розрізую рулет на 12 рівних частин. Це також можна зробити гострим ножем, короткими рухами. Кожну заготівлю необхідно обмокнути в борошно. Та викласти на деко, встелене пергаментним папером. Змішую жовток з чайною ложкою молока та змащую в булочки. Прикриваю булочки пергаментним папером та залишаю постояти на 20-30 хвилин. Ось вже пройшло 30 хвилин, булочки добре підійшли. Тепер необхідно їх відправити в уже розігріту духовку на 180 градусів на 20-25 хвилин. Ось наші булочки вже приготувалися, залишилося їх тільки притрусити цукровою пудрою. Подивлюся, які вони всередині. Вони неймовірно пухкі та ніжні і ароматні. Що може бути смачніше за завитки з сиром? Цей смачний і корисний десерт, який обов'язково сподобається всій родині. Адже сирні булочки виходять неймовірно ніжними, а пікантності їм додають саме родзинки. Смачного! Готуйте з задоволенням та гарним настроєм!